Возвращается команда. Встречается команда БВСТОРК, уклон ей. Состав команды БВСТОРК, 14-й Крамовский Ян, вратарь команды Валкерн Артем, 7-й Горгол Артем, 10-й Зарецкий Петр, 13-й Курамшин Андрей, 1-й Пленков Юрий, 19-й Слабынюк Артем, 14-й Турлецкий Вячеслав, 8-й Владимир Сергей. Состав команды по уклону. Ось понятно, потом розпочинайте. Як задали? І удар Янков реагує. Другий шок, де на третьому місці. Глибоку поля. Капустін, Демчук. От Капустін з Демчуком — це якраз таки завсігдати, якщо так сказати, старші команди по купону, Старс. І тому, коли вони грають за UA, то це дуже і дуже означає серйозно. Сударили! І удар! Але Сергій не забив. І удар! Стійка від ноги П'янкова. Акуратно! Передача Слободяник. Слободяник виривається вперед. Це не Слободяник. Переплут. Ані Слободянюк. Так, такий Слободянюк. Передача на Бріченка. Бріченко. Удар. П'янков. Чайка. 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 Передача на Саківський. Саківський шукає, кому віддати. Саківський віддає назад на Чайку. Ось зараз Чайка. Торкін. Передача Саківський. Горголу Торкін. П'янков зрахував. Бесіда на добиванні. Слободянюк, Слободянюк, Слободянюк. Торкін, Торкін. Можна віддавати на Саківського. Вирішив віддати на Бесіду. Закидання. Крамовський. Горгола. Горгола вперед. І зараз не пан Демчук. На Капустін, на Капустін, Капустін, Бріченко. І Демчук пробити йому не вдалося. Капустін на Саківського. Знато слабка передача. І то за Крамовський. А Крамовський! Демчук, бо поки що... Поки що рахунок не кидані, такі відкрили рахунок. Капустін, Капустін. А Лазненко, Лазненко пробив. Капустін зараз падіння Крамовського. Капустін, Капустін обіграв з опонента. Капустін, Капустін всіх пройшов. Віддав передач на Демчука. Демчук по зворота. Бесіда. Торкін. Торкін йде праворуч на Чайку. Чайка в центр. І Саківський. Його ніхто не крив. Якби Саківський оформлює дубль. Не робить рахунок 2-0. І... Я думаю... Отже, пані та панове, 2-0 рахунок, 5 хвилин до завершення, Демчук вилітає, Демчук на Капустін, на Капустін! Федун. Федун віддає вперед. А Крамовський. І що придумає Ян в цій ситуації? Пробиває. Бесіда. Назад. І... Тільки Крамовський! Данило Торкін
капітан колективу по Купон.ua. Ну, чесно кажучи, якось трошки ви спочатку млявенько виглядали, мені здається, причина цієї лів'єшки. Завжди багато забуваєте, а от сьогодні от в кінці там другого тайму вже щось розігралося. Чому так і взагалі як в гру? Суперник здорово грав. Тобто не то, що ми плохо зіграли, а суперник хорошо зіграв. Не давав атакувати, грав плотно в защиті. Опасно действовал на контратаках, и поэтому сложно было играть. Ну, в общем, грамотно выстроил игру. И только в конец второго тайма, ну, не хватило их, наверное, хладнокровия для того, чтобы правильно защищаться. А так, конечно, оливьешки, я уверен, что сейчас у всех команд такие проблемы. И первая неделя тренировок и первая неделя игр, понятное дело, у всех будет тяжело. Вот. Як взагалі, от ще чим задоволені сьогодні в плані гри своєї команди, чим ні? Ну, довольно, що вийшли, всі себе понемногу показали, на ігру якісь комбінації стараємося. Довольно, що побіділи, і довольно, що гра була інтересна. Суперник поборолся, і не було такого, що ми виграли без шансів, а наоборот, могли проіграти, могли сыграть нічию, тому було цікаво, і цим довольно. Я вас зрозумів. Тоді вам дякую за інтерв'ю. Вітаю з перемоги ще раз. Удачі.